Добрий день, шановні глядачі, слухачі. Хочу привітати вас з нагоди. Не повертається язик сказати свято. Це скоріше ганьба, позор української нації. За 30 років українська нація довела, що з якоїсь більш-менш стабільної країни, нації, яку поважають за працелюблі, за чесність, порядність, країна перетворилася з біговицького злодіїв, корупціонерів, чорті що. Навіть, бачите, погода плаче в цей день. Давно тут не було такого дощу. Давно, я не пам'ятаю, коли був такий дощ, а сьогодні на честь цього свята пішов дощ. Мабуть, Бог сам прокляв цей день, щоб люди не вийшли на вулиці, щоб люди не святкували. Тому що йде дощ, дощ, дощ. Хмурий. Він, може, і корисний, але на свято пішов дощ. Я колись, коли переводив перші книжки по-англійськи, на англійській мові, ніяк не зрозумів вираз ярмарка тщеславія. Ну от тепер я зрозумів. Україна то є ярмарка тщеславія. Голі, босі, підперезані, голожопі, смердючі, продавши свою країну, вони святкують, святкують. Вони ставлять мільйонні стовби, патики, на які ціпляють прапора, б'ють барабани, співають, галасують, святкують. Коли всі люди працюють, ці придурки святкують. Таке свято. Воно в мене, моє життя, скажімо так, перечеркнуло наполовину СССР і Україна. Я справа не в молодості, ні в чому. Але якщо по факту судити по моралі, по порядності, по відношенню до роботи, до суспільства, то СССР комуністи були на голову вище всіх пацюків, які зараз керують державою, цих Зельцманів, Вальцманів, Рабіновичів, всього нашого Абрамовича, який керує лісами. Це покид, який де не ступав, там крав. І врешті верш приперся із металоконструкції та будівництва командувати екологією лісом. Такої ганьби Україна не бачила, лісники не бачили. Нема мене з чим вітати вас. Тут, скоріше, не свято, а похорони. Похорони України як нації, як держави. Ну, або репетиція похоронів. До побачення. Всього найкращого.